На цьому заводі виготовляють захисні бетонні укриття. Їх розробили на основі тих, що створювалися для військових у 2015 році. Вони модульні, мов конструктор, тож їх можна компонувати у конструкцію будь-якого розміру і захистити до 150 осіб одночасно. Ці конструкції пройшли випробування не тільки у нас на полігоні, а вони пройшли і випробування на військові, їх використовують. Тому ми можемо сказати, що ці конструкції саме ті, які можна використовувати. Вони мають найвищий клас безпеки, це клас А2. На виготовлення одного модулю йде день. За минулий рік по місту встановили 36 укриттів, цьогоріч 22. Тут ми побачили весь процес виготовлення залізобетонних конструкцій, від армування до повністю майданчика зберігання готової продукції, де їх навантажують в автомобілі і вивозять окремими модулями для установки. По вулиці Кондратюка 1 встановлюють одну із захисних споруд. Черговий по місту перевірив процес монтажу модульних укриттів. Ставлять споруду окремими модулями. Вага одного 5 тонн. Перевезення та монтаж безпосередньо самого бетонного ізділля проходить за один день. І після цього такі вже досить кропітливі роботи, як з проведення освітлення у модульне залізобетонну конструкцію, встановлення дверей, встановлення лавочок, урн та інше, воно проходить близько 2 тижнів. Модульні споруди захищають від ударної хвилі та уламків. Для військових встановлень і взагалі для інших правоохоронних органів, ну і для людей, для пасажирів громадського транспорту, які очікують транспорт на зупинках, в місцях масового скупчення людей, парки, сквери. До кінця року планують встановити ще півсотні споруд.